Місцеві мешканці Таромського обурені останнім перейменуванням вулиць, яке відбулось кілька днів тому. Воно відбулось без попередніх узгоджень з громадою селища, публічних обговорень тощо. Особливо обурливо для мешканців селища зміна назви центральної вулиці. До декомунізації вона мала назву вулиці Лєніна. Під час декомунізації жителі Таромського вирішили назвати цю вулицю на честь місцевого мешканця, ветерана двох війн, активного громадського діяча, генерал-майора Івана Волівача, якого старожили селища знали особисто. Тепер ця вулиця має назву на честь харківського генерала УНР Олександра Удовиченко, який до Таромського не має жодного відношення. Чули люди, що шукаються, а потім мені сказали вже, що так і так. Кажу, як? Я його давно знаю, я ще робила на роботі, його знала, потім стала працювати в ветеранській організації. І він до нас приходив, багато допомагав. Потім, коротше говоря, рішили вулицю перейменувати. Ми всі за, весь поселок, всі тарамчани, всі ветерани, навіть з міста приїхали согласні. Тому що він хороша людина, він всю душу віддавав собі. Якщо що неправильно, він глаза тобі всю правду скаже. Як то кажуть, не крутив, як ото. А як треба плече своє підставити, він завжди підставляв, завжди допомагав. Я не можу, в мене сльози давлять, що таку людину, вона вже давно померла, а вони отак отнеслися. Як так можна? Ну як це так можна, якщо рішення є, як це можна взагалі це рішення? Наплівати на цих людей, що вони розрішили, чи як. Вони хоча б приїхали, хоча б хто тут подивився, спитав людину. Ми все розкажемо по правді, не то, що юлить будемо, як вони там юлять. Іван Волівач воював у Другій світовій війні, був почесним громадянином Дніпра, учасником та співзасновником декількох громадських спілок, захищав інтереси місцевих мешканців та ветеранів війн. Після війн Волівач допомагав у вивезенні з Таромського залишків радіоактивної руди та радіоактивних відходів. Жителі селища вважають, що пам'ять про таку людину має зберігатись, і у тому числі завдяки топонімам. Натомість генерал Олександр Удовиченко, військовий діяч часів УНР, який народився у Харкові, був військовим радником Симона Петлюри та воював у складі армій Української Народної Республіки. Але він ніякого відношення ні до Дніпра, ні до Таромського не має, адже тут він навіть не бував. А яка підстава зараз ще раз міняти цю вулицю? Ми цю людину фактично не знаємо. Удовиченко, чи як там? Удовиченко. Ми його не знаємо, він не наш корінний житель. А Волівач, він наш, розумієте? Ми всією душою до його відносилися, всі поважали. І ми не розуміємо це рішення. Ми просто його не приймаємо. Як зазначив голова Таромської спілки ветеранів Афганістану, саме завдяки діяльності Івана Волівача виросло ціле покоління українських патріотів, які ще на початку російсько-української війни стали на захист нашої держави. І деякі навіть віддали життя за Україну. Він тут очолював і ДОСААФ, і помагав всім. Всі патріоти нашого міста, по суті нашої держави, пройшли через ті лави ДОСААФа, тих воїнських частів, які наші, 6-та танкова всю армія. От, він все пройшов. Ці командири перші, які захищали цю державу і захищають її, вони вчилися на його прикладі. Я хотів задати питання тим, хто займається такою чепухою зараз. От я прийду, у мене вся сім'я, всі сім'ї, брати, сестри, материні, мати, батько, всі воювали. Я прийду додому, як я должен сказати 98-річній моїй матері, що оце таке твориться. Це значить вже зять і моя мати вороги, чи що виходить? Що я їй должен зараз буду сказати це? Усі місцеві вважають це перейменування прикрою помилкою, яку потрібно виправляти. В селищі вже почався збір підписів за те, щоб повернути цій вулиці її стару назву. В разі, якщо ці дії не дадуть результатів, люди готові виходити на акції протесту.